У нас ранок. Сиди до Любчика, йди. Ранок Миколая. Любчик уже нам приніс свої подарунки. А Денисик пішов дивитися свої. Є те подарунки, Денисик. Так? Ааа. Не можна на це. А це котик. Я треба вимкнути. Сюди, давайте сюди тепер. Нам тоді треба батарейка, так? І буде потерять. Ага. А це що? Музика буде. Музика буде, а включай. А це цукер. Давай включай. Клас! А погладь його так ручкою, погладь головку. Посадив дідусь рідку, виросла рідка, а тут вуса торкни, вуса торкни. Став дідусь рідку із землі тягти. Царівна лисичка. Одного разу... А диктофон там є? Що це таке? Ого! Цукерки! Ого! Цукерки! Ого! Яка чашка! Чекай! Давай дивись! Ти що? Клас! Клас! Такое ще не бачу! Оце! Ох, о, от медики, клас. О, яка желейка. Я така довга. Поверни її до мене. Не видно. Ага. Така довга. Вона просто дуже довга. Клас. Вона просто дуже довга. Ну і звісно, час до військового робота. Військовий робот. Ну цікаво, де його... Клас. Давай знайдемо літеру Ща. Літеру Ща не шукає. А що ти витягаєш? Люди, що ти ще витягаєш? Нічого не витягаєш. Не треба. А, ти хочеш витягати. Треба, треба, ладно. Це мірно. Що там? Посиди. Так, і оце вимикає. І став на коробку. Алла! Коробка, він поклав всередину, як сам буде. Ну так, постави на коробку його. О. І тепер вимикай зараз. Тільки Денис. Давай подзвонимо, що тут сиві. Ззаді вимкни його. Передзвони мені. Бувай! Ого! Денисик цікає. Денисик, Денисик. Він їде. Може впасти. Ну туди наша на коробку ставити, так не бійся. Це Любчиковий робот. Робот, який вміє ходити. Ні, це робот вміє. І стріляти? Ні, не стріляти. Стріляти? Ні. Тільки мені цікаво. Чим він стріляє? Дивимось. Оце, віде рибу, він може втеритися. Включить в атаку, в атаку. Чай, хай їде. Ой, як сидіти гарно. Вогонь, вогонь. О, стрельнув. Ого, як далеко. Стреляй! Ватаку, ватаку. Ватаку. Ой. Ти дивись, бо в тебе камеру можеш стрелять. Ого, ого. А в кой місце? Денис. О. Ой, ти. Стріляє, дивись. Долечно. Патрони. Валяються. В атаку! А ти радий, Люцик?
Ну там захищати. Я твій захисний робот. Він такий кричить, навіть він майже такий самий кричливий, як я. Я такий, на Україну, на Україну, а він такий самий. Я в школі колись в зідані казав, на Україну, коли що в зідані. Хто казав? В школі. Чого казав? За Україну жесть. Патрони закінчились. Банані. Банані? Любчика, дивись, що в мене є ще. Дивись, яка в мене чашка. І в мене. О, яблучко мандарин. А в мене була ківі. Покажи таке. А в мене в чашці була ківі. Таке все, гадяки. А ти бачиш на мене, які в мене шкарпетки? Бачиш. Вау, які класні. Що там було? Отак. Що в мене? Куча всякого такого, мама, є. Отак, є ось які подарунки. Клас. Поклав, дивись, як мене задразнюю. Тата, ти бачиш, які в тебе? Ага, круті. Готоку! Готоку! Мальований. А що ти його так крутиться? Окей, написано. О, Любчі, ти бачиш тата з козаком шкарпетки? Шкарпетки з козаком, так? Тобі? Ага, козак. Окей, це мені в тебе було таке. Ага. Любчі, як там козак? Ой, козак, я жироб. Не сиди, дивіться, що це таке? Хочу так зробити, не переверни. А там і Мармела, отак. Мене ківі лежав в чашці. А маленький, він брат також що подарував. Маму. Маму. Маму подарував і тата, і таких двох братиків. Клас, а теж радий подарункам? Радий. Клас, малючок. А це ти, Дениска? Це Дениска, це. Те, що є в Дениска, це Дениска. Він теж радіє. Ні, кожен, я кладу. Ой. Трильоні. Ой. Беру. І з цим роботом. Зайчик, ти знаєш, що за цей робот? Наліс. Кліця. Оліка, не наліс. Окита. Зараз. Окита.